про надзвичайні, незвичайні, подекуди курйозні, але точно не нудні ситуації, у які чи не щодня потрапляють українські поліцейські, рятувальники та працівники інших екстрених служб, я розповім вам у сьогоднішньому огляді надзвичайних подій. Під визначення надзвичайна абсолютно точно підпадає масштабна пожежа у Харкові. Моторошну картину спостерігали перехожі на вулиці Велика Панасівська. Я навіть гублюся у здогадках, якої ж висоти були ці язики полум'я та густий чорний стовп диму, які виривалися із-за території складу, на якому зберігали тканину та нитки. Поки ж перехожі фільмували це жахіття на свої телефони, до місця займання вже їхали десятки пожежників. Загальна площа буде десь там більше 1000 квадратних метрів. Враховуючи, що на місці події працювало 10 відділень на автоцистерні, одне відділення на автодрабині, на місці працювало 60 людей особового складу. Для того, щоб ви до кінця зрозуміли масштаби, з якими довелося боротися пожежникам, я підкреслю, що повністю загасити полум'я їм вдалося аж за 12 годин. На щастя, обійшлося без постраждалих. Утім, які матеріальні збитки понесуть підприємці, яким і належить вщент згорівший склад, важко і уявити. Поки ж вогнеборці Харкова приборкували пожежу, на Сумщині довелося попрацювати поліцейським. А не дав їм знудитися від відсутності роботи анонім, який зателефонував на лінію 102 з таким тривожним повідомленням. Алло. Слухаю. Я замінував задовий зал. Все, тепер думайте. А що ж тут думати? Поліцейські почали оперативно діяти. Утім, зіштовхнулися з певними труднощами. Мінер не повідомив, про який саме вокзал йдеться. Тож поліцейські, рятувальники, вибухотехніки та бригади інших екстрених служб терміново виїхали до усіх залізничних вокзалів області, яких, до слова, не так вже й мало. На щастя, ні на одному з 8 станцій вибухівки не виявили. Натомість, думаю, що не на жарт зліта втомлені працівники поліції, які дарма витрачали свої сили на пошук неіснуючої загрози, всерйоз взялися шукати жартівника. Псевдомінером виявився 20-річний житель Конотопського району, який перехилив, очевидно, зайву чарку та вирішив розважитися саме таким екстравагантним способом. За свої ж розваги, чоловік тепер швидше за все отримає цілком реальний термін у в'язниці. А от так званих «сміливців» з Одеси, думаю, поліцейські ще розшукують. Такий відеозапис камер спостереження у кіосках фастфуду розійшовся місцевими пабліками у соцмережах. Як ішлося у дописі до відео, таких погромів у кіосках, де готують шаурму, за одну ніч сталося кілька. Користувачі миттєво відреагували на відео та почали активно коментувати його. Хтось припускав, що це підступні конкуренти власників фастфуду, а хтось навіть закинув припущення про борців за здоровий спосіб життя. Ну а як воно там було насправді, сподіваюся, найближчим часом з'ясують поліцейські. Не нудьгують і в Державній прикордонній службі. Маю визнати, що сильною стороною прикордонників Херсонського загону на пункті пропуску Каланчак є неабияка інтуїція. Чому вони вирішили перевірити, так би мовити, внутрішні органи автівки, водій якої направлявся в тимчасово окупований Крим, я не знаю. Але знахідка була ще та. Сорок пакунків, у яких загалом було 20 кілограмів канабісу, гарненько собі їхали у паливному баку автівки. Утім, до пункту призначення, як ви вже, мабуть, здогадалися, вони не доїхали. Попереду у підозрюваного в наркоторгівлі водія суд, який і вирішить, як чоловік буде відповідати за спробу перевезення наркотиків таким оригінальним способом. Взагалі ж я сподіваюся, що усі винуватці з історії, які я розповіла, понесуть відповідальність за свої протиправні вчинки. А ще сподіваюся, що слідство буде справедливим і раптом не покарають ні в чому невинних людей.